Ірина та Андрій Нежальські двічі втрачали дім через війну. У 2014-му виїхали з рідного Луганська. Це в Луганську у нас був свій бізнес, займався інтернетом. Тобто в мене було моє підприємство, були співробітники мої. Ось ми це все бросили, квартиру залишили, роботу і переїхали до міста Харків. Дуже тяжко було, тому що ні грошей, ні знайомих в цьому місці у нас не було. Трохи згодом знайшов роботу на одному з місцевих підприємств. Започаткували з дружиною власний бізнес та почали налагоджувати побут, розповідає чоловік. Вдалося купити квартиру, почали ремонт там робити. Після цього вже... Відкрили одну кав'ярню, іншу кав'ярню, все було добре. Закінчили ремонт. Заїхали в квартиру свою, прожили в ній півтора року, в квартирі прожили. І вранці 24-го проснулись від вибухів. У підвалі багатоповерхівки з двома дітьми прожили два тижні. Коли з будинку виїхали майже всі мешканці, вирішили також переїжджати. Прихисток знайшли у Козові на Тернопільщині. Через 9 місяців після переїзду відкрили тут власну кав'ярню. Ірина готує десерти, випікає торти і тістечка. Каже, займається цим 8 років. Це був мій день народження, і я перший раз зробила. Це ще в 2014 році, перед війною. І в мене вийшло з першого разу. І мені так це сподобалось, що я почала готувати друзям, родичам. Потім почала їздити на майстер-клас. І ми з чоловіком подумали і вирішили свою кав'ярню відкрити. Донька Ірини Анна та син Гліб навчаються у місцевій школі. Розповідають, вже адаптувались та перейшли на українську мову. В Харкові я навчалася в російськомовній школі, і тут я спочатку теж на російській розмовляла, але потім якось з друзями так почала ходити, і з кінця літа я говорю тільки на українській. Коли я поїду додому, знову до Харкова, то я теж буду розмовляти на українській мові. Брат Анни Гліб каже, у Козові навчився грати у футбол. Я кожного дня граю по 3 години. Тренер каже, що в мене добре виходить. Незважаючи на те, що у Козові відкрили власну справу і почуваються комфортно, по закінченні війни планують повернутися до Харкова, каже Андрій Нежальський. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.